Добрий день! Сьогодні я розповім про улюблені ласощі та сни їжачка. Настала зима. Гадаю, більшість з нас знає, що з настанням заморозків європейські їжаки щільно закривають вхід у нору і впадають в зимову сплячку. Зазвичай така сплячка триває з жовтня по квітень. Під час сплячки температура тіла їжака може впасти до 1-2 градусів. Але це не притаманно нашому герою – африканському їжачку. Він не впадає в сплячку, але якщо його довести до такого стану, це може мати дуже погані наслідки та навіть вони можуть бути летальними. А тепер давайте заглянемо у сни їжачка. А думає він зазвичай про свої улюблені ласощі. Наша подорож починається зі смаколиків, з особливістю, яка полягає в здатності видавати специфічні тріскучі і стрекотливі звуки. Останнім часом у багатьох країнах світу цвіркунів масово розводять для годування екзотичних домашніх вихованців, наприклад, великих павуків, рептилій, в тому числі і їжачків. Знаходяться й бажаючі містити цвіркунів в якості улюбленців. Вони містять в собі хітин та інші корисні речовини, що робить їх дуже поживним кормом. У нашому випадку це будинкові або домашні цвіркуни. Вони є дуже корисними для їжачка, та й їжачок з величезним задоволенням ним хрумтить. Тримати та розмножувати не важко, але дуже важливо підтримувати тепло та додавати білкову їжу. Адже вони не такі милі, як здаються, та не такі, як в казках. При нестачі білка вони можуть поїдати один одного, тобто присутній канібалізм. До речі, стрекотливі звуки роблять лише самці. Це є неодмінним атрибутом шлюбних ігор, і якщо між самцями розмова йде різкими уривчастими трелями, то серенади, які кавалери виконують для самок. Вони звучать тихо та мелодійно. Іноді завдяки таким трелям цвіркун-самки можуть перейти від одного до іншого – солодкоголосому самцеві. А наш їжачок все сопить. Зима настала, тож він більш сонний у цю пору року. Ну, а ми повертаємося до сну та продовжуємо з личинок хрущака борошняного. Відомих як борошняні хробаки – це найбільші за розміром комахи шкідники зерна та зернових продуктів. Ці личинки – дуже поширений вид харчування для найрізноманітніших домашніх тварин, птахів, рептилій, безхребетних, амфібій та інших. Виростити такий корм для вихованців можна самостійно, заощадивши значні кошти. Вони є надзвичайно легкими у розведенні, та їжачок від них просто в захваті. Розведення борошняних хробаків як бізнес досить прибуткове заняття, не вимагає серйозних вкладень. Одна самка за добу може відкласти до 40, а впродовж життя до 550 яєць. Субстратом для них можуть бути висівки або мука. Але, як на мене, то кращою для них підходить мука. Великих зусиль та багато часу для розведення і отримання вони не вимагають. Холодно та гарно, наче у казці, все покрито кригою. Кущі, дерева, ягоди та все інше. Але нашому герою тепло та добре. А ось ці є дуже корисними для їжачка, так само, як і попередні наші екземпляри. Зоофобас часто використовується у спотвореному варіанті – зоофобус. Але перегодовувати ними їжачка не можна. Краще давати для різноманітності, щоб це було добавкою до основного харчування. Личинки зоофобаса – ефективний висококалорійний живий корм з пониженим вмістом хітину. Тут з розмноженням вже трохи складніше, ніж у попередніх. Тому що треба відділяти жуків від личинок, бо жуки починають їх поїдати. А взагалі нічого важкого немає. Тривалість стадії яйця – 8-12 днів. Через 6-8 тижнів личинки перестають рости, а через 5-6 тижнів заляльковуються. Тривалість стадії лялечки – 3 тижні. Це, до речі, перший живий корм, який спробував наш їжачок. І йому ой дуже смакувало.
Саме комахи є основною їжею їжаків у природі, тому тварини повинні обов'язково отримувати цей вид корму. У великих містах комах можна придбати в зоомагазинах. Але щоб заощадити, то дуже легко можна розвести їх і вдома. Це може лише здатися важче, ніж воно є насправді. Для розведення або купівлі це можуть бути таргани, коники, цвіркуни, зоофобас та інші кормові комахи. Ласощами для їжаків є, як вже я розповіла, і борошняні хробаки. У цьому році, цією зимою, невеличкі проблеми з електрикою та опаленням через війну. Тож їжачок віддає перевагу сну в ці дні для збереження енергії. Але ми намагаємося підтримувати тепло у його шматочку Африки. Та їжачок почуває себе досить добре. Навіть коли за вікном лютує зима та дуже холодно. До речі, сам їжачок також не важкий в утриманні. Але все одно треба розуміти всі його особливості і особливості утримання. Поки їжачок спить, давайте глянемо, що там за вікном відбувається. Бо така краса. Ну а я вам дякую за перегляд, увагу та час. Бажаю вам гарного дня та миру. А також добре провести зимові свята. До зустрічі, ще побачимося. Попереду нас чекає дуже багато цікавих, пізнавальних та захоплюючих речей.